Вставай, мила моя, вставай.
Добрий вечір, друзі! Добрий вечір вам! Якби ви знали, наскільки ми раді бачити всіх вас. І це для нас така підтримка і така велика довіра, що ви всі, повний стадіон Олімпійський, прийшли сьогодні. Це кращий подарунок на 20-річчя. Дякую вам! Знаєте, от сьогодні я мав маленьку прес-конференцію, мене всі і в Києві, і в Харкові, і в Дніпропетровську, і у Львові, в всіх містах, де ми виступали, питають одне і те ж. А от зараз в нашій країні відбуваються такі події, і чи час це для концертів? Я відповідаю дуже просто. Це точно не час для розваг, а для святкувань. Але ми не вважаємо, що концерт «Океану Ельзи» зараз це розваги. Ми вважаємо, що це об'єднання. І ми вважаємо, що це та позитивна надія, яка дає всім нам сили. Але часи насправді непрості. І наступну нашу пісню ми присвячуємо всім героям України, які поклали своє життя за неї. Синій бойкот між тобою і мною,
семизначний кот, який не по зубах мені. Всі хочуть новин, я не знаю, де сховатись. Я один, відколи ти сказала ні. Сказала ні. Тікай, не тікай, все одно ніхто не скаже, де ж там край і чи поможе він мені. Мети.
чекаєш, то значить ти маєш на кого чекати. Коли тобі сумно, значить ти маєш про кого задати. Правда, насправді так близько. Хіба хтось сказав тобі, що воно легко? Хіба хтось сказав тобі, що воно легко? Хіба хтось сказав тобі, що воно легко? Та хіба ти можеш жити без мети, жити без мети, і брат можеш жити без мети. Yeah.
честь, крыша. Тільки ти.
можеш тільки ти. Моя амазонка,
затопить мене. Хочеш мене на стіл постелити, собою зашити, без жодного шва. Вже більше нічого не бачу, нічого не чую, і я вже не я. Я відчуваю.
відчуваю, як парує небо, як парує небо край рва. Іди, тобі мені зупинитися треба, і ліпше меч, і ти вже давно не сама. Чи так буде завжди? Ей, ти від мене не йди. Вище нема, вище нема, мила моя, як ти я без тебе. Чому ж так високо літаєш? Холодна вода не врятує від спеки, і випити пам'ять душа не дає, і очі твої – то моя небезпека, і ті самі очі – то щастя моє. Чи так буде завжди? Ти від мене не йди. І я б не боявся, та ти наступаєш, та ти наступаєш, ти набудеш. Мені би мовчати, але ти все знаєш, мені б тікати, але ти ніколи не даєш. Чи так буде завжди? Ей, ти від мене не йди. Літайте високо, Київ! Дякую. Так сильно ви відчували, що струна у Влада порвалася. Дякую велике. Як було колись, ностальгія мучить всіх нас. Вас ж мучить ностальгія, наприклад, за вашим першим коханням. Ні, за першим коханням дівчата кажуть, не мучить тут спереді. Видно, там не то щось було у всіх дівчат. Ну, в нас якраз було все саме те. Я дуже добре пам'ятаю приблизно такий самий час, рівно 20 років тому. Я ще з одним хлопцем, який жив поруч, йшов додому. Тоді, як ви пам'ятаєте, теж був. А ви, мабуть, не пам'ятаєте. От.
Ні, ті, хто сидять на дорогих місцях, точно пам'ятають. Ладно, я не буду багато говорити. Юрій Хусточка, Павло Гудімов, Діма Шумов, Київ, оплески! Не зміг на навесні плавити лід, ставити перший слід на кам'яних плитах вогонь, нести в руках. Я би не зміг статись в полон, чужих, але чужих долон. Я би не зміг, я би не видно, що це наш перший класичний склад групи. Історична подія. Київ, ви взагалі
розумієте, що відбувається? Після дощу висохла ніч, вітер погас. Ми не одні, ми не живі, виключить нас. Ти, як завжди, дивишся вниз, довго мовчиш. Так не сиди, вимкни CD, ти ж не горив. Хочу, не хочу, знаю, не знаю, чино, а ти величаю. Було, не було, я не цікаво. Знаєш, далі замікали.
Зустрінемося на землі в хвилі нових атак. Тільки жить так, або ні, або так, або ні, або так. Бачи мої листи. Я не могли повернути за захотів, не було куди йти. Волі за мінімум долі на мінному полі, фіалки не цвітуть. Не лякайся піти, недалеко таки вони, бачиш, за нами йдуть. Ти каже так, або ні, або так, або ні, або так, чим тобі не любов. Замішили на день неонової весни, стани сказали кров. Щуров. Денис Володимирович Глінін. Святослав Іванович Вакарчук. Кожну мить, коли зі мною ти. І я
світанок настає. І як закінчився улюблений альбом, і не бажаю хвилини самоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну меч, коли зі мною ти. І я на небі, но на земному небі, ми найвали з тобою, вітаю і знову, і знову. А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, но на земному небі, мила мене з тобою, вітаю і знов, і знов. І я на небі, і я на небі, мила моя на небі, ти зоря моя на небі, відколи небе знайшов. І я на небі, ти мова зі мною небі, мила мене з тобою, вітаю і знов, і знов, вітаю і знов, і знов. Ну що, я бачу в перших рядах, і не тільки в перших, я так відчуваю, що багато українських прапорів, ну ви ж не просто так їх принесли. Це так приємно, як ви собі уявляєте, коли ви зі сцени просто, ну от я зі сцени бачу це все. Коли я бачу всі ці прапори і таку їх велику кількість, в мене просто серце починає битись частіше. Я дякую вам за... Дякую вам за все. Стіна, спала між нами стіна.
людина, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна. Better feel. Oh, stay.
дадуть собі расти. Де я був, коли тобі було так солодко? Де я був, коли тебе так уризайно? Підіймали вище неба, тільки сам на сам. Хіба не так? Хочеться бути в тебе в полоні.
Що ще я не зумів, зупинитися вчасно, все ясно, зі мною тепер і назавжди, пізно не йде, не йди від мене. Я налию тобі вина, а хочеш із мене. Що ще я не зумів, зупинити себе тебе сьогодні. Сьогодні так дує, без тебе сумую без тебе, накинь щось на себе. Ла-ра-ра, парорі, ла-ра-ра, я налию собі, я налию тобі вина. Якби коли сказала ти мені стати твоїм чином, я
якби колись, то взяв би я тебе і на воду поплив. Якби колись, сказала тобі ні, стати тінню вночі. Якби колись сказала, я б не спав, за тобою ходив, айною жив би я. Yeah.
тебе. Ти, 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 ти. Я не знаю, як ви, але я цей вечір точно не забуду ніколи. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Душа складає зброю вниз. Де вже таки вона? Так хоче теплих слів. Зоряне небо над Києвом. Ще більше вогників, ще більше вогників.